годиннику 8 ранку ми продовжимо інформувати вас про події, що відбулися у нашому місті та області. Я Тетяна Філіпова, вітаю вас. 8 та 9 травня Національна поліція України перейде на посилений режим служби. За словами глави Національної поліції України Сергія Князєва, прогнозується деяке напруження оперативної обстановки у Києві, а також у деяких регіонах, зокрема Запорізькій та Дніпропетровській областях. Миколаївські поліцейські також 8-9 травня нестимуть службу у посиленому режимі. Нагадаємо, напередодні свята у Миколаєві поліція провела навчання, щоб не допустити заворушень у День перемоги. Поліцейські також нагадали миколаївцям про заборону комуністичної та нацистської символіки. Продовжуємо випуск. Пісні, повітряні кульки та гучні промови. У Братському урочисто відкрили реконструйований міст через річку Мертвовід. Річка Мертвовід поділяє Братське на дві частини. Багатьом жителям, аби дістатися до центру, потрібно було їхати через міст, що раніше було складно. Братський тут, але там центр, там у нас всі організації знаходяться. Основні і лікарня, і адміністрація, і різні пенсіонні фонди, управління соціального захисту, все знаходиться тут в центрі. Звідтіля транспорт проходить транспорт і грузовий, і легковий, і всі. І це дуже зручно і дуже добре. Місцеві жителі розповідають, міст не ремонтували з 1944 року. За понад 7 десятків років на ньому утворилось багато вибоїн. Рух став практично неможливим. Їздили по цих кочках, і об'їжджали, хто не хотів машини свої, то об'їжджали в об'їзну дорогу. Капітальний ремонт тривав 2,5 місяці. Витрати на оновлення склали 3,5 мільйони гривень. Це субвенція з державного бюджету. Не просто нам вдалося виділити такі кошти. Тому що необхідно десь доказати, скажімо так, необхідність виділення таких коштів саме на цей об'єкт. А цей міст є таким ключовим для Братського району, тому що він дуже сокращає маршрут через увесь Братський район. Міст будували і для руху вантажних автомобілів. Конструкція витримує 60 тонн. Наталя Запаснова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вокал, гра на музичних інструментах, хореографія. На Вітовщині розпочався 4-й фестиваль дитячої юнацької творчості «Золотий паросток». На відкритті відбіркового туру учасники представили 100 номерів. Пісня називається «Свято». Її виконавці – гурт «Серпантин». 11-річний Владислав Рій, учасник колективу, займається вокалом 3 роки. Розповідає, понад усе любить співати українською. Пісня про свято, що всі зібрались тут, що тут іменно свято. Її було легко виконувати і мені дуже вона подобається, тому що вона дуже така грайлива, весела. На фестивалі виступили й учасники з сольними номерами. Мілана Петрієнко заспівала пісню «Кольорові сни». Розповідає, у вісні можна прожити інше життя, цікавіше за реальність. Мені по пісні приснилося, що... За піснею мені наснилось, що в мене бізнес у Китаї, і я їздила на всілякі симпозіуми. Я їздила на симпозіуми там всякої. Єлизавета Кодик більше року грає на фортепіано. Каже, ніколи не виступала на такій великій сцені. Своїм виступом учасниця задоволена. Я впоралася зі своїми нервами, у мене все вийшло. Надія Іванова – одна з організаторів цьогорічного фестивалю. Розповідає, діти із захватом готуються до виступів. Це розвиток. Всебічний розвиток як особистості, це розвиток без культури ми нічого, не хлібом єдиним. І коли дитина не займається якимись негарними речами і навіть не сидить за комп'ютером, а танцює, співає, декламує вірші, грає на музичних інструментах, в цього погано нічого не вижив. Продовження відбудеться за тиждень. Півфінал фестивалю прийматиме Шевченківська об'єднана територіальна громада.
Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому випуск завершено. Бажаю вам вдалого початку робочого дня. Слідкуйте разом із нами за подіями у нашому місті та області. Зустрінемось менш ніж за півгодини.